Друзі, вітаю на каналі «Сім Нацвята». З вами я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». І сьогодні, 13 грудня, вітаємо з днем народження Чабанюка Артема із села Березова Балка, що на Кіровоградщині. З твоїм чудовим ювілеєм, 20-річчям, вітаю тебе, дорогий Артеме, мама Інна, а до привітань приєднується Іван, брат Олександр та бабуся Юлія. Дорогий сину, 20 років – який же гарний вік для досягнення усіх мрій та планів, каже ваша матуся. Як же багато всього цікавого і незвіданого перед тобою, моя дитино. У своїх бажаннях прошу тебе будь сміливим, бо так досягають більшого. Цілеспрямованим і мужнім будь, адже перед тобою відкриті усі двері до життєвого успіху. Ми тебе всі просто безмежно любимо, кажуть твої рідні, і хочемо, щоб ти завжди був на позитиві, завжди був задоволений життям, був прекрасним сином і внуком і став нашою справжньою гордістю. 20 років, ти знаєш, пройшло як одна мить, але скільки б років не пройшло, для рідних ти завжди будеш дитиною, їх надією і турботою. Такий хороший, такий славний. Сьогодні у день твого 20-річчя просто приймай вітання, подарунки, поцілунки від рідних, а від мене приймай музичний дарунок.